Ми встановили ще 6 табло. Цього тижня буде відбуватися підключення. Ми знаємо, що є вже і накроть табло такого аналогічного. І вже плануємо на наступний рік встановлювати в районі Пасічної, Каскаду. Тобто це буде, табло будуть розташовуватися в місцях, самих основних вузлових місцях, де перспектива і провадження тролейбусних маршрутів, і на даний час перебуває саме більше автобусних маршрутів. Маємо один недолік, не всі, на жаль, автобуси можна підключити до цього табло. Є певні моменти з інтервалами, але досить хороші маршрути, які дотримуються транспорт, дотримуються інтервалів, це 21, 24, 28, 22. Вони є на табло і дають можливість не тільки тролейбусам орієнтуватися по маршруту, але й автобусам.